Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. На прямому зв'язку до нас долучається Олександр Мусієнко, військовий експерт. Пане Олександре, раді вітати вас в ефірі. Доброго ранку, пане Олександре. Добрий ранок, вітаю вас. Давайте розпочнемо з новин з Білгородщини. Там оголосили надзвичайний стан поки що регіонального масштабу, до федеративного масштабу не дійшло, але чекаємо. І вночі також на Воронежщині мешканці Воронежщини, вони жалілися про те, що чують якісь вибухи. Там нарахували в Воронежі і в його околицях 10 вибухів. Про Воронеж це вже не вперше. За останні два тижні ми чуємо, що вибухи там. З чим це пов'язано? Географічно Воронеж, якщо подивитися з боку України, він так розташовується за Білгородом і Курськом, де відбуваються такі зараз гарячі точки на мапі Російської Федерації. Чи те, що долітають безпілотники до Воронежі, Воронежа означає, що російське ПВО на Курщині і Білгородщині трохи дезорієнтовано? По-перше, я думаю, що давно вже очевидно, що дезорієнтовано. І дезорієнтовано не тільки на Курщині і Білгородщині, а в багатьох інших регіонах Росії. Тому що як би там не було, попри всі намагання і попри всі там доручення Путіна, що треба це ППО посилити, що треба перебазувати, не дуже то вдається, тому що ми бачимо наслідки. Дрони долітають, а це означає, що дрони долітають з двох причин. По-перше, дрони постійно оновлюються, вдосконалюються, і їх стає більше. Україна виробляє значно більші обсяги вже і буде виробляти ще більше. Вони стають ще кращими. Україна дуже добре вивчила, і українські підрозділи Сил оборони, можливості російських ППО, РЕБів і так далі, і добре навчилися їх обходити. І наступне – це те, що Росія не може цьому завадити. Тобто об'єктів дуже багато. Як виявилося, ну, розумієте, з точки зору готовності Росія взагалі була не готова через злочинну самовпевненість, можна сказати. Вони не готувалися до того, що по їхніх аеродромах, по їхніх військових об'єктах буде стільки летіти. Ніхто не готувався, і в світі теж. Україна зараз дивує всіх і світ тим, що за липень Україна нанесла більше ударів дронами, так звані діпстрайки, ні в глибину Росії, ніж Росія по Україні. І це важливо. Що стосується Воронежа. Воронеж – це велика тилова база забезпечення російських військ, які ведуть бойові дії на Харківщині і на Луганщині, і не тільки. Вони виконують різну функцію. З точки зору розташування складів з боєприпасами, з точки зору розташування аеродромів, таких як велика авіабаза «Балтімор», яка розташована безпосередньо в районі Воронежа, або Борисоглебськ, де цієї ночі було чутно вибухи. Достатньо серйозно. В Борисоглебську знаходиться аеродром, так само навчально-тренувальний, де готують пілотів росіяни військових на Су-25 і інші літаки. По них теж уже добираються для того, щоб позбавляти можливості ворога задіювати в значній кількості штурмову авіацію, яка працює безпосередньо по фронту. І Воронеж, звичайно, виконуючи функції тилового забезпечення, через Воронеж проходить велика кількість логістики, велика кількість військових вантажів. Тому зрозуміло і очевидно, що з цих причин ця область і регіони, які знаходяться там, в зв'язку з значною кількістю військових об'єктів, будуть під прицілами українських дронів постійно. Не тільки дронів, а я думаю, що в перспективі і ракет. Ну і просто всі хвилини російські пабліки публікують інформацію про те, що близько 10 вибухів пролунало в Саваслейки. Це місто, де злітають Міги-31. Будемо чекати більше інформації. Дуже цікаво. Ну і бачимо з інформаційного простору, що напруження росіяни з приводу цього. А для нас це дуже важливо, тому що Міги-31, вони не дають спокою всій Україні. Зверніть увагу, що протягом десь двох тижнів, фактично можна сказати, що ми отримуємо вже інформацію про 4 аеродроми, точно, по яких наносяться удари. Це протягом фактично тільки двох тижнів, куди долітають дрони, і це доволі таки потужний результат. Якщо ми подивимося на попередні удари, це Морозовськ, це Липецьк, по Липецькій області теж цієї ночі було гучно. Зараз ми бачимо, що це Саваслейка, це дуже важлива авіабаза,
для Росії місце розташування МіГ-31К. Далі ми бачимо, я згадав Борисоглебськ, це вже навчально-тренувальні і Балтімор. Фактично навіть 5 аеродромів, про які можна сказати, які вражаються і по яких відпрацьовуються. Всі вони різні, вони виконують різні завдання, але їх об'єднує одна річ, що всі вони задіяні для війни проти України. І, в принципі, я думаю, що те, що ми, зокрема, не бачимо масованих ракетних обстрілів протягом певного періоду часу, Росія нічого не може вдіяти. І Путін навіть упустив ось той момент, про який там дуже намагалися його, знаєте, рознести інформаційно і сказати, що Росія може готувати якусь ракетну помсту, момент упущено, в тому числі через ці удари. Пане Олександре, а якщо проаналізувати риторику чиновників Російської Федерації і очільників цієї ворожої країни, то вона дещо нагадує початок повномасштабного вторгнення. От Руслан заявив про надзвичайний стан поки регіонального масштабу. Це не я заявив, це губернатор Білгородщини. На початку свого питання якраз сказав про це. І зараз, якщо проаналізувати, вони кажуть про те, що Україна намагається обстрілювати мирних, ми вимушено оголошуємо евакуацію, близько 180 тисяч людей. Ідеї вимушені залишати свої будинки. Ось що ж робить Україна? Як вважаєте, як може Росія використати і розіграти цю карту? А ви звернули увагу на таку цікаву особливість, що жодної світлини зараз і жодного кадру навіть російська пропаганда не змогла знайти про начебто опір місцевого населення на Курщині чи в інших регіонах, чи на Помітили. Білгородщині. А це цікава особливість, вона багато про що свідчить. На неї треба звертати увагу. Це означає, що про що ми говоримо, про які жертви серед місцевого населення, про які втрати. Не видно навіть опору на сьогоднішній день. А це насправді цікава річ, тому що російська пропаганда хотіла б розіграти цю карту. Але тут нема чого розігрувати. Тому що ми бачимо, що населення, якщо там ті, хто не виїхав і нелояльне, то воно принаймні не протидіє. Принаймні зараз немає жодних фактів того, що там хтось організував якесь підпілля з мисливською зброєю чи ще якоюсь. Ну, як було в Україні, коли було вторгнення російське, коли дійсно народ самоорганізовувався в загони ТРО, ДФТГ і тому подібне, і намагались якось боронити свої населені пункти, вулиці і тому подібне. І чинили опір окупантам. І демонстрували, що їм не раді. Там нічого цього не відбувається. Росія відчайдушно намагається створити картинку і сфабрикувати якісь докази в підтвердження того, що, мовляв, зараз Україна готує якісь там злочини проти цивільного населення, будуть якісь фізичні розправи. Зрозуміло, що їм нічого не варте записати якесь постановочне кіно і потім сказати, що це, мовляв, там українські військові чи ще хтось. Це все очевидно. Але так само і, розумієте, багато в чому втрачається момент. Фактор того, що Росія не очікувала, що Путін не очікував такої миттєвої, блискавичної, успішної операції українських збройних сил на Курщині, підтверджує те, що у них не були заготовлені і сценарії. А що робити в цій ситуації? Тобто, коли вони напали на Україну, коли починалася агресія з 2014 року, на Сході, на Донеччині, вони вже, в принципі, розуміли, що треба робити, що треба створювати постановочне кіно, робити начебто про те, що там українські військові щодо мирних мешканців щось роблять, чиняють і тому подібне. А зараз у них навіть це не було готове. А на швидкоруч нічого не змогли зробити. І час втрачений, тому що пройшло стільки часу, і ніхто не говорить про те, що щось було вчинено українськими силами, що можна було б кваліфікувати як порушення міжнародного права чи Женевських конвенцій. Це цікавий випадок. Пане Олександре, давайте от про час поговоримо у військовому аспекті, тому що повідомлення за вчорашній день сипалися, от, до прикладу, від Wall Street Journal, з їхніх джерел, що росіяни прикидають війська з українського фронту на Курськ. Від міністра оборони Литви ми чули про те, що росіяни прикидають війська на Курськ з Калінінграду. Оця техніка, яку опублікувало білоруське міністерство оборони, яка нібито мала йти на кордон з Україною, так само деякі ЗМІ вже пишуть, що поїхала до росіян на підкріплення на Курський напрямок. Якщо всі ці повідомлення зібрати докупи, то як ви оцінюєте угруповання військ, які можуть зібрати росіяни на Курщині? І з військової точки зору, якщо це, знаєте, такі підрозділи взагалі з різних частин, там з Калінінграду, можливо, з Білорусі щось під'їде, з українського фронту, то як довго потрібно часу, щоб провести таке злагодження хоча б на рівні комунікації між ними? Ви знаєте, я бачу позитивні тенденції,
цьому процесі, по-перше, перекидання військ буде. Без нього не обійтись і треба не вестись на психологічні ФСБшні уловки Путіна про те, що, мовляв, операція в Донбасі буде продовжатися, як він каже, що вони будуть нарощувати темп і все буде гаразд. Він намагається зламати таким чином, і він намагається посіяти паніку і, знаєте, невпевненість в тому, що українські сили здійснили правильно, атакуючи Курщину, а насправді все правильно. Воно поступово все буде переміщуватись. І інакше просто неможливо, тому що ви ж бачите, що головнокомандувач Збройних сил України поінформував президента України про те, що операція продовжується, і ми бачили це все. Тобто наступальна операція українських Збройних сил, вона триває, вона не зупиняється. Щодня ми отримуємо інформацію про просування українських військ. Вчора головком доповів президенту на 1-3 кілометри і додаткові села, щонайменше 2, Україна встановила контроль на території Курської області. Відповідно, це вимагає реакції. І я чекаю досить цікавого моменту, навіть більше зараз, ніж перекидання військ зі східного напрямку. Знаєте, якого? Це коли Росія почне переміщувати строковиків. Солдатів строкової служби активно. Це те, що може сколихнути російський простір, це те, що може активізувати так звані комітети солдатських матерей на Росії, і це те, що може похитнути внутрішньополітичну ситуацію в Росії дуже серйозно. Тобто це потужний дестабілізуючий фактор, який, безумовно, так само матиме, ну, скажімо, вплив на можливості і на боєздатність російських підрозділів, і на внутрішньополітичну стабільність в Росії. Тому, власне кажучи, треба розуміти, що коли ми говоримо і про оборонну операцію на Сході, про яку ніхто не забуває, ну, непросту ситуацію на Покровському напрямку, на Лиманському тощо, то треба розуміти, що, в принципі, мета ось цього наступу і контрудару, в тому числі, зняти тиск там. І багато що змінити в стратегічній і оперативній ситуації в Росії. І це вдасться. Ну і вже іноземні видання з посиланням на власні джерела пишуть про те, що наступ на Курщину – це такий удар по іміджу і престижу Путіна всередині країни. Вже він не такий величний, як міг здаватися. Також щодо своїх союзників – Ірану, Білорусі, можливо, навіть Китаю, з яким він намагався налагодити комунікацію, вже не таким величним він виглядає в очах, коли один за одним населені пункти виходять з-під контролю начебто такої імперської Російської Федерації. Ну і, до речі, також була згадана заява міністра оборони Литви, і, як він сам зазначив, відбувається демілітаризація Калінінграду, і за що дякують Україні за цей факт, що тепер більш-менш можуть спати спокійно країни Балтії, тому що там було теж велике угруповання. А якщо говорити про наші угруповання, можна зупинитися на Херсонщині, тому що в останні дні, як зазначається, були відведені звідти підрозділи Російської Федерації. Наскільки тепер спокійніше можуть спати в місті містяни, херсонці? Чи настільки значним є ці угруповання, які передислоковуються? Ну, ви знаєте, не можу два слова не сказати про Калінінград. Справа в тому, що Польща ще, як мені здається, так, вибачте, тролить доволі серйозно Росію. Вони зараз почали навчання з застосуванням авіації, в тому числі з моделюванням ударів по Калінінградському аеродрому і не тільки, де знаходяться російські літаки, в тому числі носії кінжалів. Цікавий епізод, насправді, і це правильно, в такі моменти так і треба діяти. Але це все завдяки Україні, яка ослаблює Росію, і всі тепер можуть, відповідно, починати включатись в цей процес. Що стосується Херсонщини, дійсно можна сказати, що за минулі кілька тижнів інтенсивність вогню і обстрілів безпосередньо Херсону зростала. Ворог там активізувався. Ймовірно, вони остерігалися певних дій українських спецпризначенців, які зрештою відбулися, і відбулися успішно і на Тендрівській, і на Кінбурзькій косі. Спецпризначенці ГУР відпрацювали там доволі успішно і знищили системи радіоелектронної боротьби і сили ворога. Зараз можна сказати, що ситуація дещо стала ліпше в контексті того, що деякі сили ворог відводить, тому що, розумієте, як, у них же ж бойові дії тривають на Східному фронті, активні, наступальні, і Росія там несе надзвичайно великі втрати. Після того, як певні війська будуть переміщуватися на Курщину, то потрібно буде це кимось компенсовувати. Резервів самій Росії
зараз не так-то багато. Індикатором цього є те, що вже пішла інформація про можливість перекидання солдатів строкової служби з Мурманської області. Отже, потрібно кимось компенсувати. Тому, безумовно, що з півдня, і це підтверджував речник оперативного угрупування військ «Таврія», пан Лиховій, про те, що ще раніше певні підрозділи з півдня передислоковувалися. Рух, він, скоріш за все, буде звідси, якщо не на Курщину, то на схід, під Терецьк і під Покровськ. Пане Олександре, вас вже згадали про мобілізацію строковиків, в тому числі в Російській Федерації. Видання Bloomberg з посиланням на свої джерела в Міністерстві оборони Російської Федерації вийшло з таким заголовком, що до кінця року Росія може оголосити мобілізацію. Але ми бачимо, як останні два роки ця мобілізація проходить, як вона оголошується. Це така прихована мобілізація, це не всезагальна мобілізація. Як ви думаєте, наскільки у росіян ще вистачає цього ресурсу, щоб провести саме приховану мобілізацію, і чи доведеться, і чи побачимо ми Путіна зі зверненням до нації про всеохопну мобілізацію? Дивіться, перше, що треба розуміти, що зараз такий момент, що заяви російських чиновників, якими вони свідомо діляться з західними журналістами, це може бути свідома деза, тобто дезінформація з метою, для чого? Ну, з метою продемонструвати, що вони щось готують, що вони щось готують потужне, що вони будуть продовжувати боротьбу, що ми маємо їх боятись, тому що буде ще мобілізація, тощо. Тобто вони використовують ще й для цього. З точки зору посилення мобілізації на осінь, зрозуміло, що припадає ряд подій. По-перше, це призов, який має бути осінній на строкову службу. Як правило, коли відбувається призов, чи весняний, чи осінній, в цей період збільшується кількість і мобілізації, так званих контрактників, як є в Росії. Ну, поки що не видно найголовнішого, розумієте? Не видно того, що на що би сподівався Путін, мабуть, і Кремль. Вони ж би хотіли побачити, що після успішних дій України в Курській області і атак там росіяни побіжать штурмувати військомати. Ну, поки що цього процесу не показує навіть російська пропаганда. Це, до речі, дуже гарне спостереження. Так, дійсно. Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову у прямому ефірі. Олександр Мусієнко, військовий експерт, гість ранкового ефіру марафону «Єдині новини».